Приветствуем вас на канале Раиса Греченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира и добра вам, а также благодатной погоды. О погоде и дне зимнего солнцестояния мы сегодня продолжим разговор. Астрономическая зима начинается с момента, когда Солнце заходит в первый градус Козерога. А это произойдет в 23 часа 49 минут по киевскому времени. В других часовых поясах это уже будет начало суток 22 декабря. Обычно день зимнего солнцестояния считается после самой длинной ночи, а это произойдет в ночь с 21 на 22 декабря. Поэтому сам день зимнего солнцестояния – это все-таки день после ночи, 22 декабря. Я неспроста выясняла дату этого дня, ведь по этому дню наши мудрые предки определяли погоду на завершающий день декабря, на новогоднюю ночь, и на первый день Нового года, на 1 января. И не только. По дню солнцестояния всегда определяли не только погоду на весну и лето следующего года, но и планировали урожай сельскохозяйственных культур. Они практически уже знали примерно, что у них вырастет и на полях, и в садах. Давайте напомним приметы и наблюдения и снова же проверим их действенность. В разных странах, регионах это будут свои особенности погоды. Напомню, что эти наблюдения касаются жителей северного полушария. В южном полушарии декабрь – это июнь, и это лето. Им это не подходит. В северном полушарии определяли по дню солнцестояния погоду на новогоднюю ночь. Понаблюдайте и проверьте. Итак, наблюдаем 22 декабря погодное явление. Если ясный и теплый солнечный день, то и на Новый год будет такая же погода. Если же, конечно, были осадки, пасмурно, то и в новогоднюю ночь снова же была такая погода. Если на ветвях деревьев, кустарников и везде повсюду иней, тогда к новогодней ночи начиналась оттепель. Так как в день зимнего солнцестояния начинался новый сельскохозяйственный земледельческий год, то труженики полей пристально следили за погодой в самый короткий день года. Давайте напомним главные приметы тружеников полей и садов, которые очень важны и для нас, для садоводов, для огородников. Итак, первая примета, которую я впервые узнала и проверила. Это примета такая. Если на деревьях и повсюду иней, то ожидали богатый урожай зерновых культур и фруктов. Из моего опыта день солнцестояния был в 1996 году именно таким, и в 1997 году был очень сильный урожай, богатый урожай зерновых культур. Но была такая особенность. Летом сложно было убрать этот урожай из-за частых и сильных осадков. Вот такая интересная примета. Еще такая примета. Если в этот день тепло и солнечно, то и весна будет такой же хорошей. Если 22 декабря будет идти дождь, то весна будет мокрой. И не только дождь, и если будут осадки, то снова же весна мокрая. Давайте вместе проверим эти приметы. Поэтому снова призываю в очередной раз вести дневники с ежедневными записями температуры днем и ночью, записями погодных аномалий, осадков, направления ветра. Сегодня мы рассмотрели приметы на день зимнего солнцестояния для стран и регионов северного полушария. Будет разная погода, но одна особая примета будет для всех жителей северного полушария, и она звучит так. С дня зимнего солнцестояния солнце на лето, а зима на мороз. Благодатной всем погоды в каждом доме. Мира, тепла и уюта желают вам авторы и ведущие этого канала Раиса Греченко и Александр Волик. До новых встреч на нашем канале.
Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру та добра та гарної погоди. Гарна погода – це дуже важлива тема. І ця тема стосується важливої космічної події – Дня зимового сонцестояння. Астрономічна зима починається з моменту, коли сонце заходить в перший градус Козирогу, а це станеться о 23 годині 49 хвилин за київським часом. В інших часових поясах північної півкулі це вже буде початок доби 22 грудня. Виходить, що після самої найдовшої ночі настає самий короткий день. Отож, астрономічна зима почнеться саме 22 грудня. І треба спостерігати погоду 22 грудня, як це робили наші мудрі предки. Саме по дню зимового сонцестояння вони визначали погоду на останній день грудня та на новорічну ніч і визначали погоду на весну та літо наступного року. Але спочатку давайте згадаємо прикмети на новорічну ніч. Але насамперед повідомлю, що ці прикмети стосуються тільки жителів північної півкулі Землі. Спостерігайте та перевіряйте. Отож, перша прикмета. Якщо в день зимового сонцестояння була тепла, сонячна погода, то в новорічну ніч з 31 грудня на 1 січня буде точно така ж погода. Якщо був мороз в сонячний день, то чекали новорічну ніч і день з морозом, але з хмарками. Якщо на деревах красується іней, то 31 грудня потепліше і буде відлига. Так, як день зимового сонцестояння це був початок нового року для землеробів, то вони прискіпливо спостерігали за погодою саме в цей день. Нагадаємо прикмети, за якими спостерігали трудівники ланів, садів, городів. Перша прикмета. Якщо на деревах та повсюди іней, то чекали на багатий врожай зернових культур та фруктів в садах. З мого особистого досвіду саме таким був 1997 рік. Врожай озимих та ярових зернових культур був гарним, але збирати його було дуже важко із-за частих опадів. Дуже багато зерна посипалось тоді під час збору врожаю, та вже в серпні поля стали зеленими з густими сходами зернових культур. А перед цим, 22 грудня 1996 року, саме в цей день, був гарний такий іней. Повсюди, і на деревах, і на карчах, повсюди. Дуже гарно це було. Отож, чекаємо на гарний врожай зернових культур, але треба підготуватися до того, щоб зібрати його. Наступна прикмета звучить так. Якщо в день зимового сонцестояння тепло, сонячно, то весна буде тепла. А якщо буде йти дощ або будуть опади у вигляді снігу, то весна буде мокрою. Давайте і ми перевіримо ці прикмети у своїх країнах, у своїх регіонах. І я знову прошу вас, шановні городники, садівники, вести свої щоденники, в яких щоденно записувати температуру вдень і вночі, кількість опадів, напрямок вітру та інші погодні аномалії. Все це вам знадобиться в наступні роки обов'язково, бо природа живе циклічно. Сьогодні ми розглянули прикмети на день зимового сонцестояння для жителів країн північної півкулі. Скрізь буде різна погода, але її буде об'єднувати одна давня прикмета. І звучить вона так. З дня зимового сонцестояння сонце на літо, а зима на мороз. Гарної погоди в кожний дім. Миру, тепла та затишку у ваших оселях бажають вам автори каналу Раїса Горяченко та Олександр Волік. Почуємося в наступних відео на нашому каналі. На все добре! Бувайте здорові!